заходу долучилось 12 композиторів з Миколаївщини, Києва та Білорусі. Наймолодший з них – 18-річний Ілля Гуменюк. Музику він почав писати ще в школі. Намагаюсь вести так діалог, щоб вони зрозуміли мою трактовку, мою авторську трактовку цього твору, що я мав на увазі, коли писав ту тесітуру чи той нюанс. І намагаюсь зробити так, щоб хор виконав мої твори саме так, як я бачу. Звісно, є якісь диригентські версії, коли вони кажуть, ні, а мені тут, здається, треба ось так от, а не так, як написано. Звісно, приходиться йти на якісь компроміси. Фестиваль «Вечір прем'єр» – спільний проєкт членів композиторського клубу «Ad Libitum» та співробітників міського палацу культури та урочистих подій. Такий захід у Миколаєві відбувається вперше. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацію для того, щоб творити і робити цей світ краще. За основу для музичних творів композитори брали класичні вірші. Я дуже люблю от такі урочисті заходи, я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. Я б кожного тижня ходила. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.